Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі, долучайтеся до нашої компанії. До нашої компанії – це до компанії Олександра Пашненка та Поліни Снєжної. Ну і, власне, щодо Суспільного, ще хотілося б зазначити деякі наші координати, з якими можете долучатися. Ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. За півночі 29 серпня в Україні вступили в дію нові правила перетину лінії розмежування, які залишатимуться чинними до 28 вересня включно, йдеться на сайті Кабінету міністрів України. Як тепер відбувається перетин лінії розмежування і які проблеми виникають у осіб під час в'їзду-виїзду, дізнаємося сьогодні з програми. З нами в студії Наталія Ляб'єва, правозахисниця, експертка з дотримання прав людей на сході України. Вітаємо вас. Доброго дня. І також з нами сьогодні Гаяна Кан, громадянка Німеччини, і вас вітаємо. Отож, що змінилося в правилах перетину лінії розмежування? Під час введення карантинних обмежень в Україні, звісно, що і правила перетину лінії розмежування змінилися. Зараз потрапити на непідконтрольну територію через КПВВ, які існують в Україні, можна лише за спеціальним дозволом командувача Об'єднаних сил України. Тобто процедура дуже складна. Тому що, окрім того, що необхідно мати спеціальний дозвіл, тобто це електронна перепустка, яку повинна кожна людина, яка хоче потрапити на непідконтрольну територію, відкрити. Ці правила були введені ще з 2014 року, але потім вони змінилися відповідно до того, що зараз ця електронна перепустка – вона була раніше на один рік, і потім потрібно було онлайн-продовження. А зараз вона вже видана без строку дії. Тобто є постійно, поки є така ситуація військового конфлікту в Україні, і поки є такі правила встановлені, що повинна бути ця електронна перепустка. І, по-друге, звичайно, що це карантинні обмеження – по-перше, це коли людина перетинає лінію розмежування, обов'язково відбувається температурний скринінг. Це по-перше. По-друге, це спеціальні захисні маски або респіратори і дотримання соціальної дистанції в період цього перетину лінії розмежування. Крім того, ще така зміна, яка теж дуже складна процедура. Окрім того, що потрібен буде дозвіл командування в Україні, крім того, потрібно попасти до так званих списків штабу з непідконтрольної території. І коли людина перетинає лінію розмежування в Україні через ті КПВВ, які пропускають людей на непідконтрольну територію, людина потрібна бути у цих списках. Тобто, якщо немає, а є тільки електронна перепустка, вона потрапити не зможе. Тому, крім того, що потрібно мати дійсну електронну перепустку, ще потрібно отримати дозвіл від так званої Донецької Народної або Луганської Народної Республіки попасти в ці списки, які будуть в Українській державній прикордонній службі. І тільки за цим списком людина зможе потрапити на непідконтрольну територію. Тобто зміни все ж таки стали суворішими, ніж були попередні? Так, зміни стали суворішими, тому що взагалі у всьому світі є дійсно зараз обмеження при перетину, тому що є країни в червоній зоні, в зеленій зоні, це постійно змінюється. І так само дуже багата кількість людей, які за якихось надзвичайних обставин їм потрібно приїхати на непідконтрольну територію, тобто перетин лінії розмежування здійснити, але, наприклад, не можуть вони зробити той крок,
на території Донецької або Луганської так званих народних республік, щоб хтось за них подав ці документи, цей пакет документів. Тому що інакше до списків потрапити дуже складно. Є ще процедура онлайн-подання, але теж ми розуміємо, що в електронній формі може лист попасти до спаму або що щось таке відбутися, що не дійдуть ці документи або заява заявника до тих органів, які розглядають це клопотання і потім задовільняють. Тому, якщо фізично у людини є якісь довірені особи, родичі або знайомі, які можуть звернутися з всіма вимогами, всім списком документів на непідконтрольні території, щоб надати до штабу на тих територіях, і потім, щоб Українська державна прикордонна служба отримала список тих людей, які можуть перетин лінії розмежування здійснити, і щоб ці люди не потрапили до так званій сірій зоні і не залишилися там, і щоб їх не повернули потім назад. Ці всі зміни відбулися, власне, через карантин, чи, можливо, ще якісь існують причини? Ні, ці зміни відбулися через карантинні обмеження, тому що дуже багато змін відбулося. Обсервація, в Україні встановлення програми дій вдома і так інше. Тобто все це відбулося тільки через те, що карантин був впроваджений в Україні, потім адаптивний, але все ж таки він є. Тобто ці зміни лише будуть стосуватися до завершення карантину, потім все повернеться, як і раніше було, чи це під питанням? Звичайно, що це під питанням, тому що ми не знаємо, що буде далі. Ми бачимо, що є суворі карантинні обмеження, потім послаблення, потім адаптивний. І ми не знаємо, що буде далі. Але ми слідкуємо за всіма новинами у всьому світі. Сподіваємося, що може бути якась вакцина все ж таки від цього вірусу COVID. І потім, може, все це і буде інакше. Але зараз ми бачимо, що прогноз такої ситуації в майбутньому не дуже позитивний. У нас є коментар Людмили Волтер, психологині-волонтерки, котра працює з військовими. Коментар цей про те, як волонтери їздять до зони АТО ООС. Послухаємо його саме зараз. Головне чітко розуміти, на що і для чого ти то робиш. Наприклад, наш екіпаж «Білого слона» не катається, аби з'їздити. Попередньо ми збираємо конкретні речі за конкретними списками від конкретних людей, формуємо маршрут і розвозимо по точках. Коли все можливе зібране, домовляємося з командуванням відповідного підрозділу про конкретну дату приїзду та приблизний час. Ну, бо дорога – то непередбачувана річ, і можуть статися будь-які несподіванки. Узгодження нашого візиту з вищим командуванням на совісті тої відповідальної людини. Якщо є необхідність, нас зустрічають на блокпосту і супроводжують до місця. Якщо можливості такої не потрібно, ми добираємось самі, бо там вже наче як дома все знайоме. Якихось спеціальних дозволів з нас ніколи не питали. Ну, хіба що один раз під час карантину, але вирішили питання на місці, зв'язавшись з підрозділом, в який ми їхали. Наш екіпаж їздить на фронт в середньому раз на 2 тижні. Інколи частіше, інколи рідше, але то виключно по ситуації. Частоту наших візитів ми встановлюємо самі, відповідно до запитів підрозділів і наших можливостей. Таке саме і по кількості людей. Все залежить від цілі поїздки. Возимо ми те, що треба і що дозволено. І не возимо того, що недоречне або заборонене. Тобто ми не возимо категорично – алкоголь, наркоречовини, зброю, боєприпаси, вибухівку. Тобто те, що може нанести загрозу здоров'ю і життю військовослужбовців та заборонене законодавством. А возимо ми прилади, механізми, агрегати, будівельні матеріали, лопати, генератори, бензопили, запчастини, маскувальні сітки, холодильники, пральні машини, інструменти, мішки, вологі серветки, подушки. Обов'язково привіт і гарний настрій. Тобто те, що потрібно, і те, що додає оптимізму. Ми слухали коментар Людмили Волтер, психологині-волонтерки, котра працює з військовими, про те, як волонтери їздять до зони АТО ООС. Також Людмила додала, що обов'язково потрібно мати про собі документи, що посвідчують особу, і бажано посвідчення волонтера. А що потрібно для іноземців, для перетину лінії розмежування і для осіб без громадянства? У нас є гостя, громадянка Німеччини, яка з цією ситуацією зіткнулася, і може вона подробніше розповість про це.
для того, чтобы пересечь границу с так называемой Донецкой Народной Республикой, необходим целый пакет документов. То есть помимо тех электронных пропусков, которые существовали и ранее, еще добавились некоторые документы, которые необходимы для въезда. Это страховка на COVID, которая распространяется на весь мир, да, включая те страны, в которые въезжает иностранец. И еще какие-либо документы, которые связаны с причиной поездки в эту зону. То есть причина должна быть какая-то весомая, либо какие-то моменты по работе, либо родственники, или недвижимость. То есть нужно предоставить действительно какие-то серьезные бумаги, по которым ты имеешь право въезжать в эту зону. И после подачи этих документов примерно срок ожидания может достигать до 1 месяца рассмотрения этих документов, и после чего ты получаешь какой-либо ответ. Но, к сожалению, я жду уже гораздо больше, чем 1 месяц, который в среднем рассматривается. Но все еще, то есть я в ожидании хоть какого-либо ответа от властей и штаба так называемой Донецкой Народной Республики. Цей пакет документів особисто потрібно надавати, так? Да, это пакет документов особый. То есть раньше, до всей этой истории с пандемией, нужен был только пропуск электронный от украинских пограничников и от донецких. А сейчас же это не просто электронный пропуск, а целый пакет документов, вот, который я перечислила, для того, чтобы вообще иметь возможность подать себя на список для въезда в эту зону. Виникає тоді запитання, якщо очікувати цілий місяць, що людина цілий місяць буде робити? Ну вот в том-то и дело. То есть для иностранца, конечно, это сложный вопрос, потому что если ты рассчитываешь через месяц получить разрешение, то, конечно, ты подстраиваешься под этот срок, подбираешь билеты на самолет, добираешься поближе к месту пересечения, к пропускным пунктам. И, соответственно, если тебе повезло и ты получил разрешение, то как бы ты проезжаешь. А если это рассматривается дольше, то, к сожалению, никакой информации, насколько может затянуться этот процесс рассмотрения документов. То есть по личному опыту я могу сказать, что вот у меня уже дошло до 50 дней, порядка 50 дней ожидания, и я обращалась в различные службы помощи, получить хоть какую-то информацию. Родственники от моего имени тоже помогали мне получать хоть какие-то, какую-то информацию, на какой стадии рассмотрения находятся мои документы, но, к сожалению, это практически невозможно. Не повідомляють причину, чому ще не розглянуть? Нет. Нет, на данный момент у меня нет никакой информации, кроме просьбы об ожидании ответа, к сожалению. Чи багато таких людей, як ви? Ну, я думаю, что любой иностранец сталкивается с такой ситуацией. И то есть в моей ситуации это действительно была поездка не безотлагательная и срочная, так как там проживают мои родители, которые сейчас нуждаются в особой помощи. У отца было 2 операции, и все это я предоставила, тоже дополнительно прикрепила ко всем документам о состоянии здоровья, медицинские выписки из больницы и так далее. И тем не менее это никак не влияет ни на скорость ответа, ни на получение вообще какого-либо ответа. Чи можуть у такому випадку допомогти юристи або правозахисники? Дійсно, що це складна ситуація, тому що і юристи, і правозахисники, і адвокати, і міжнародні неурядові організації, вони багато чого можуть, але, на жаль, ця бюрократична державна машина, цей механізм, він дуже складний.
Я думаю, що можна навести приклад. Були іноземці і в мене в кейсах, в роботі, які зверталися в адміністрацію президента України, в адміністрацію Російської Федерації до президента, в адміністрацію так званої Донецької Народної Республіки до також омбудсмена на тій території, непідконтрольний. Але всі відповіді, які були, вони були такі загальні, інформаційні і перенаправлені будь-куди. Наприклад, ми отримали відповідь по одному із кейсів по іноземному громадянину, що ми перенаправили вашу заяву до Міністерства охорони здоров'я. Потім Міністерство охорони здоров'я надало відповідь, яка держава, в якій зоні, ну, тобто інформаційну таку відповідь. І тому сказати, що вони всесильні і можуть якось допомогти, допомогти можуть в якому сенсі? Можуть скласти заяву або допомогти скласти якийсь запит до органів державних, наприклад, які можуть допомогти, або до штабу об'єднаних сил. Ну, можуть допомогти в плані юридичному, як відповідно до законодавства. Але от, на жаль, бюрократичний такий апарат цей, він надає відповідь, установлений законодавством строк. Але ця відповідь ніяк не впливає на ситуацію. Тобто, щоб отримати відповідь, що ви там проїдете, наприклад, протягом 30 днів, або за 30 днів вам нададуть або позитивну, або негативну відповідь, такого теж немає. І це дуже складно, особливо в умовах, коли це особа без громадянства, або іноземний громадянин, або і громадянин України. Тому що кожен, хто працює, в нього є фіксована відпустка. Фіксована відпустка має там 24 дні. І якщо немає відповіді 24, то людина очікує виїзду, але його немає. І потім він приступає до роботи, так і не завершивши свою справу. Ну і, звичайно, це впливає і на його працездатність. Тобто він не завершив своє діло, він не отримав відповіді, він виходить на роботу, а всі думки залишаються, як проїхати. Це дуже складне питання, і в нас були такі випадки в період з початку цього введення карантинних обмежень, коли іноземні громадяни, які опинилися в березні, в квітні 2020 року на непідконтрольній території, теж з надзвичайних обставин. Смерті матері, в нас був такий приклад. Іноземний громадянин переїхав до Донецька, померла мати, він приїхав, поховав її, але потім не зміг виїхати. І зверталися ми в дуже багато організацій і в посольства тієї країни, але, на жаль, не змогли допомогти. І тільки в той короткий проміжок, коли були відкриті кордони, це, я пам'ятаю, це був червень, наприкінці червня, декілька днів відкрились кордони, і тільки туди він зміг виїхати. Тобто всі намагалися допомогти, і юристи, правозахисники, міжнародні неурядові організації, але, на жаль, нічого не змогли зробити. Тобто така система працює як і на виїзд, і на в'їзд. Так, складна система, як в'їхати, так і виїхати. І виїхати теж дуже складно, хоча не потрібно дозволу брати дозвіл, наприклад, в Україні, так, якщо ти знаходишся в державних органах, але все одно КПВВ закриті, якщо немає реєстрації на підконтрольній Україні території, то власті так званої Донецької Народної Республіки не випускають з тієї території. Тобто всі ті громадяни України, які мають реєстрацію в паспорті на тимчасово окупованій території, вони теж в такій ситуації, що їх не випускають, тому що в Україні в них немає реєстрації. Є тільки довідка переселенця, де зафіксоване місце фактичного перебування. Ну, декілька, звісно, що є такі, якийсь процент українських громадян з непідконтрольної, які вже отримали у власність житло, зареєструвалися, тоді вони можуть в'їхати. Але більшість тих внутрішньопереміщених осіб, які залишилися з реєстрацією на окупованій території, будь-то Донецька, або Луганська, або область, то вони не зможуть покинути цю територію.
Щодо психологічного дискомфорту, який відчуває людина, котра перетинає лінію розмежування, у нас є коментар психологині Міжнародного благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Каріне Арутунян. Людина, яка перетинає лінію розмежування, відчуває гаму почуттів. З одного боку, це страхи, бо що їх чекає на кордоні, як їм вдасться перейти кордон, чи не буде якихось перешкод. З іншого боку, що їх чекає там, що там коїться, наскільки там безпечно, чи є куди мені їхати, чи чекає мене мій будинок, наприклад, чи є там люди, до яких я їду, яких я звик бачити кожного дня, коли перебував там. Як там все взагалі, яке там життя, воно там інше, але яке? Тобто це страхи, може бути цікавість, це тривога може бути, злість і таке інше. Інтенсивність цих почуттів залежить від того, як часто людина перетинає цю лінію розмежування. А як приборкати емоції? В цій ситуації це не так легко. Щоб приборкати свої, наприклад, страхи, потрібно, по-перше, моніторити ситуацію. Якщо є кому телефонувати, то треба телефонувати, дізнаватись, яка ситуація, що там коїться. Ці знання, вони нам допомагають не будувати якихось фантазій. Бо якщо ми чогось не знаємо, то ми починаємо фантазувати. І ці фантазії можуть тільки посилити наші страхи. По-друге, прислухайтесь до себе, чого саме ви боїтесь. Чи це сум, чи це злість, чи це, може, тривожний стан. Що я можу для себе зробити, щоб знизити градус напруги? Може, мені потрібна якась людина поруч, або якась річ, яка мене заспокоює. Зовсім нічого не відчувати, такого не може бути. Але знизити цей градус – це можливо. Ми слухали коментар психологині благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Каріне Арутунян про те, що відчуває людина, котра перетинає лінію розмежування, про психологічний дискомфорт та про те, як приборкати свої емоції. Коли ми говорили про пакет документів, який потрібен для перетину лінії розмежування, ви зазначили про страхування від ковід. Що це таке? Сейчас это обязательное требование для пересечения границ между странами любыми. И об этом я знала, и прежде чем я прилетела в Украину, я заранее запросила у медицинской страховки, там, где я застрахована в Германии, заграничная медицинская страховка выдала мне справку отдельно с подтверждением, что я застрахована на COVID-19 в любой стране мира, и где отдельно еще была подчеркнута страна Украина, то есть... на весь мир, включая в данный момент, меня интересовало, что я на этой территории тоже застрахована на COVID в подтверждении. И при пересечении границы этот документ действительно требовался предъявить. Чи потрібно робити ПЛР-тести, ось коли ты уже на линии розмежування? Это тоже был большой вопрос перед вылетом, стоило ли мне в Германии это делать или в Украине, и я готовилась к этому тесту, но, к моему счастью, за 2 дня до полета Германия вошла в зеленую зону, то есть мы были не опасны для Украины, да, немцы, и поэтому я влетела в Украину без каких-либо тестов ни там, ни здесь. То есть, если бы это было днями раньше, то, конечно, мне нужно было делать тест в аэропорту Борисполе. И кроме этого, устанавливать приложение DIV дома и так далее. То есть, это была бы целая процедура. Но все обошлось без этого, потому что каждую неделю обновления страны входят, выходят из зон красных и зеленых. И поэтому на данный момент, на тот момент, когда я влетала в Украину, это было так. Сейчас это уже изменилось, поэтому... И у нас залишається 20 секунд. Чи потрібна самоізоляція або обсервація, якщо людина все-таки вже перетнула лінію розмежування? 20 секунд. Так, 20 секунд, так. І якщо людина перетнула лінію розмежування із України підконтрольної території на непідконтрольну, обов'язкова обсервація. Навіть коли ти перетинаєш, одразу стоять автобуси і тебе везуть в будь-яку клініку, яка на той момент вільна, є вільні місця. І це може бути, якщо тобі в Донецьк, це може бути
Макіївка або Горлівка, або інше місто. Якщо ти перетинаєш з непідконтрольної території в Україну, теж ти встановлюєш програму дій вдома і обов'язково притримуєшся всіх цих правил, які встановлені відповідно до цієї програми. Ну що ж, будемо чекати завершення карантину і стежити за ситуацією, чи зміниться вона, чи ні, на лінії розмежування. Сьогодні з нами в студії були Наталія Ляб'єва, правозахисниця, експертка з дотримання прав людей на сході України, та Гаяна Кан, громадянка Німеччини. Ми дуже вам дякуємо. В студії працювали Олександра Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».